Вітаю, ви дивитесь п'ятий канал Львів. У студії працює Вікторія Сотник. Львівські корки прославились на весь світ. Це сталося завдяки данському бізнесмену-інвестору Ларсу Вестбєргу, який застряг у львівському корку, записав про це відео і відтак отримав відповідь одразу з міської ради від Олега Шміта, який, власне, йому порадив залишити місто, в якому некомфортно пересуватися. Чому так відбувається у Львові і як можна вирішити цю проблему із корками, яка просто загострюється з кожним днем. Будемо про це говорити сьогодні з нашим гостем. Це Святослав Товстига, засновник громадської організації «За якісний транспорт». Вітання вам. Так, вітаю. Десь мені насправді ця позиція схожа десь до певної репліки Андрія Білого. Пригадую, що пан Андрій Білий був на Рясне на громадських слуханнях, де люди теж казали, жалілися на транспорт. Він порадив людям продати житло і купити там, де є, де вони працюють, щоб якщо їх не влаштовує транспорт, то нехай собі куплять нове житло або поміняють роботу. Ну, це взагалі абсурдний підхід, як пана Андрія Білого тоді, так і пана Олега Шміда. Так, я нагадаю, що це все ж таки радник міського голови з питань транспортної інфраструктури, це головний урбаніст міста фактично. Ну, в них така якась політика, незрозуміла. Тобто не подобається тобі щось, виїжджай з міста. Але ж Львів відкритий для людей. Ну, як виходить, він не для всіх. Але як ми бачимо останні моніторинги, тобто Львів вже не є такий комфортний по якості життя. Тобто були кожного року виходять рейтинги, і Львів чим раз нижче і нижче спускається, незважаючи на те, що ми купляємо рухомий склад, незважаючи на те, що ми мільярдні інвестиції даємо в транспорт. Але чомусь львів'яни і експерти зі всієї України чомусь Львів посувають вниз і вниз по якості життя в місті. Тобто, все ж таки щось не так. І політика не подобається тобі щось, виїжджай. Або міняє роботу, це теж неправильно. Це абсурдна політика зі сторони чиновників міської ради. Ну, це така дивна позиція, яка... Ну, це вже це не позиція, це десь політика. Якщо один чиновник... Ні, ну, це така позиція, вам щось не подобається, їхати... Якщо один чиновник каже, не подобається вам громадський транспорт, міняйте роботу або міняйте житло, купіть собі в іншому районі, щоб вам було близько вдома. Інший чиновник говорить, що, перепрошую, вас не влаштовує транспорт і затори, тоді виїжджайте з цього міста. Ну, це є вже свідома позиція десь міської такої ради. Не подобається, виїжджай. Ну, це в момент, коли ми реально боремося за кожну за кожного інвестора, просто так от брати, розказатися інвесторами, а потім брати кредити на зарплати комунальників, ну це трошки якась дійсно, це не політика, це дивна позиція. На вашу думку, от взагалі ці люди, які обіймають такі посади, як от, ну, Олег Шміт, Білий, якого ви згадали, тобто ми бачимо, що урбаністика і пересування міста, вони з року в рік погіршуються, люди лишаються на посадах. Чому? Ну, якщо вони не справляються зі своєю роботою? Питання зараз буде стояти, в першу чергу, чи депутатський корпус в новому складі це, так би мовити, буде сприймати, чи він буде потурати таким чиновникам. Бо попереднє скликання, на жаль, не мало такої політичної більшості, політичного бажання це все множити на нуль, бо це треба. Ну, якщо ми говоримо про те, що в нас фактично кожна вулиця, яку ремонтують, є багато зауважень, і фактично кожен ремонт вулиці, крім там хуторівки, проходить з якимись скандалами, зауваженнями і все решта. Потім, якщо в нас ми в громадський транспорт інвестуємо мільярди, а ефекту з того ніякого немає, тобто ми можемо перевезти менше. Якщо ми фактично, коли та ж сама ситуація, десь я був колись в Чернівцях на День міста, там взагалі, щоб люди не робили корків, щоб не користувалися приватним автомобілем, зробили громадський транспорт безкоштовний. Чому ми, коли в нас є якісь свята чи інші речі, щоб зменшити навантаження на транспортну інфраструктуру, бо ми ж всі розуміємо, що всі поїдуть десь на закупи. Чому ми не зробимо той ж самий транспорт безкоштовний, хоча б один день для тих автомобілістів. Тобто базові речі можна покращити просто. Тобто так, це є збитки для міста, але місто більше виграє від того, що три дня місто не паралізоване. Ну дивіться, я не знаю, я збилася в рахунку, скільки разів ви сказали чому, а відповіді чому? Ну тобто десь питання в тому, що міський голова потурає цьому. Він вважає, що це нормально. А чому, на вашу думку, він потурає? Ну це ж страждає місто. Ви знаєте, десь мені складно зрозуміти міського голову. Тобто я з ним літом мав розмову і говорилося фактаже. І сказав, так, добре, все. Щось, до речі, з цієї розмови втілили? Я не бачу. Замарстинівська далі бруківка гуляє, тобто там жах робиться. Тобто те, що ми говорили по автобусам, власне, я не бачу, щоб зараз автобуси ЛАЗ ремонтувалися. Навіть ті, що відремонтовані, я не бачу, що вони стабільно курсували на маршруті. Там їздить три автобуси на 6-му маршруті, спілкувався з водіями, ну окей, салон підмалювали.
окей, там салон і зовні підмалювала. А водій каже, я 3 рази на тиждень з'їжджаю з цим автобусом, бо він ламається, то коробка заклинює, тому з мотором щось. Тобто косметичні ремонти – це не означає відремонтувати автобус. Тобто є багато питань. Глобально нічого не змінилось від літа. Як наслідок, ми маємо те, що львів'яни купляють автомобілі. Думаю, на весну, коли в нас трошечки, так би мовити, ну, на стабільно кожної весни нас є збільшення автомобілів. Відповідно, цієї весни, якщо не буде локдауну в січні місяці, тобто люди матимуть фінансові можливості знову ж придбати автомобілі, люди придбають автомобілі, і в нас на весну ми отримуємо знову ще більші затори, ніж були. Тут накладається питання, чи ще студенти будуть. Якщо студенти і не буде локдауну, то навесні ми матимемо досить гарні затори. І це є наслідок. І наслідок, навіть не наслідок, а показник тої політики, яка є останніх десь 7 років, з 13-го року, коли місто зайняло позицію, що треба перерозподілити ринок перевезень. І вони робили ту політику свідомо знищуючи, так би мовити, приватників, говорячи, що вони погані, в той ж самий час закручуючи їм гайки, тобто фінансові можливості. Це все приводило, що приватники не мали можливості до того розвитку. Як наслідок, фактично відтік транспорту в приватному секторі був досить суттєвий. Місто, навіть інвестуючи мільярдні, тобто беручи там кредити через місцевих коштів, з міського бюджету, як була закупка 65 електронні, фактично не перекривали тих кількісних показників по пасажиромісткості, яка відходила з ринку перевезень. Як наслідок, ми маємо порядка, там, порівнюючи з 2012 роком і 2020 рік, ми можемо там на 12 чи на 15 тисяч пасажирів перевезти менше. Це при тому, що ми фактично інвестували десь за останніх від 2015 року до 2020 десь порядка 3-4 мільярдів гривень. Чи є у вас інформація, зараз усі лази, які має місто, виходять на маршрут? Не виходять, тобто ми маємо показ. Ми говоримо, що їх там є 30 чи 40 одиниць, а стабільно виходить 3-4. Чому? Чому вони не входять? Бо економічні показники десь там. Є в нас гармошки. Я міському голові пропоную Андрію Івановичу, тобто у нас є гармошка. Якщо містові не потрібно, давайте ми зробимо публічну закупівлю послуги з модернізації їх, з автобусів на тролейбуси. Тобто ми цю практику в Європі вона була, тобто це не є проблема. Фактично кузов, лаза, гармошки є уніфікований, що під автобус, що під тролейбус. Просто потрібно замінити систему керування і мотор. Добре, ми це розглянемо. Вже пройшло півроку, а руху в цьому питанні немає. Тобто, у нас та ж сама ситуація із тролейбусами. Ми закуповуємо, кількісні показники не змінюються, а це знову ж мільйони, мільярди гривень бюджет, який просто закопується. Результату немає. І те, що ми бачимо на вулицях, це показник безрозумної політики. Політики закопування грошей безконтрольно. Тобто ми не контролюємо. Ми маємо періодичні збитки по ОКП і транспортних. Ми періодично, фактично, вартість кілометру робіт в межах реконструкції вулиць кожного року зростає пропорційно. А та ж сама якість. До якості є багато питань. У мене запитання, от просто ми тут говоримо, ну це не нова тема. Нічого нового ми з вами не говоримо. Але в мене таке враження, що львів'яни якимось чином не помічають це, тому що така величезна була підтримка міського голови на виборах. Значить, їм так комфортно. І мені здається, що і міський голова робить висновок, що так всім комфортно, так може бути. Я б не сказав, якщо б ця політика, тобто якщо б львів'яни сприймали цю політику, то чинна партія міського голови не отримала би такий низький показник. Тобто це є досить низький показник, порівнюючи з тим, що було. Тобто є особистий бренд міського голови, який львів'яни підтримують, але львів'яни категорично не сприймають політику, яка є. Тобто ми бачимо це по тому, що львів'яни фактично вибрали 5 партій, і в міського голови всього лише там в районі 20 і 64 голосів. Тобто це не є, це 1/3 підтримки загалом львів'ян, якщо ми говоримо по депутатському корпусі. Те, що є, тобто навіть де підтримка оцієї політики, так є особистий бренд міського голови. Тобто львів'яни не побачили можливості когось іншого підтримати в контексті міського голови. А львів'яни точно не сприймають політику. Одна надія зараз на депутатський корпус, які в першу чергу зараз будуть займатися виконкомом, який приймає рішення взагалі невідомо. Тобто у нас є багато, ми мусимо розуміти, що ця
структура, коли муніципальна варта є і в двох ЛКП, і в управлінні, тобто і муніципальна дружина. Чи вони там займаються великі запитання? І щось там Львівелектротранс має. Тобто там фактично дублювання функцій по кожному ЛКП є колосальне. І це і все заробітні плати працівникам, це і дублювання. А фактично дублювання це призводить до безвідповідальності, що ніхто ні за що не відповідає, колективна безвідповідальність, яка призводить до бардаку, який є в господарці Львова. Тобто це ці всі речі потрібно під корінь викорінювати і робити нову структуру, бо не може так бути, що управління транспорту ні за що не відповідає, бо у нас то Львівелектротранс займається там на балансі євних дороги, які в рамках реконструкції були, точніше не Львівелектротранс, Львівавтодор. Львівавтодор, районні адміністрації щось там роблять, ремонтують. Не може такий бути хаос, таке мусить бути все в комплексі і все має бути одна людина, одне управління будувати політику не міста, а не кожен район щось робить, але в комплексі цього пазлу ніхто не складає. Як наслідок, ми витрачаємо насправді за часи незалежності таких бюджетів на ремонти доріг, які були цього року, які були минулого року. Тобто у нас є колосальні можливості, які ми не використовуємо. Ми безграмотно проєктуємо трамвай по вулиці Замарстинівській на Мазепи, які за моїми підрахунками трамвай возитиме всього лише там 25-27 людей в середньому. Якщо ми беремо, тобто від вулиці Лінкольна до вулиці Мазепи, це фактично є дві зупинки. Якщо ми беремо в межах пішої доступності від вулиці Лінкольна, де людина може сісти, якщо трамвай піде через Лінкольна, це 25 людей, а на відрізку від цих 500 метрів зі сторони Мазепи всього лише 2-4 людини, середня посадка на трамвай. Тобто ми будемо там мільйони інвестувати в трамвай заради 4 людей. Той ж самий час, як по Лінкольна, якщо це знову ж їхні ж розрахунки Львів-Автодору. Якщо ми беремо середню загрузку по вулиці Лінкольна від вулиці Замарстинівської, як по генплану, до вулиці Миколайчука, якщо знову ж за їхніми розрахунками, то середня загрузка складає поза 200 осіб середньому на один трамвай. А це означає, що ми мусимо або велику гармошку пускати нашого виробника, який в нас всього лише є одна, або запускати систему з двох вагонів. Тут де пріоритети? Як наслідок, ми можемо за їхніми ж моделюванням порядка там на 1000 пасажирів на годину зменшується пасажирів на вулиці Мазепи, якщо побудувати на Лінкольна, і на Лапинського. А це означає, що ми порядка з 10 маршрутів на вулиці Лапинського можемо лишити всього лише один, якщо ми будуємо трамвай на Лінкольна, бо йде відтік на трамвайний маршрут. Тобто ці всі речі в них є, але чомусь вони роблять пріоритети на бездумні витрачання коштів на той ж самий трамвай до Мазепи. Хоч можна по Лінкольна побудувати. На вашу думку, чому все ж таки знайти причину? Бо менеджерські здібності деяких людей не відповідають тим посадам, які зараз... Настільки? 25 людей, ви кажете, буде перевозити трамвай, вони про це знають. Це 25 людей, це в межах пішої доступності на той трамвай, який би пішов на Лінкольна. А других 500 метрів, які зі сторони Мазепи, які не є в пішій доступності, це від 2 до 4 людей. 4-2 людини, це якраз заради тих людей ми будемо будувати трамвай до Мазепи. Це те, що за їхніми розрахунками, це не є щось нове, це їхні програмні розрахунки, на базі яких вони пробували переконати міського голову і переконали в тому, що трамвай має піти туди. Укравтодор дорівнює електронний квиток. Чи буде він запущений? Львівавтодор дорівнює електронний квиток, чи буде запущений? Десь завтра хочуть, напевно, черговий раз нас порадувати з перенесенням чогось, бо завтра я десь бачив анонс, що десь будуть нам говорити про електронний квиток. Славнозвісний пан Андрій Біль з представником Львів-Автодору будуть анонсувати на сторінці міської ради якийсь, напевно, черговий анонс на 22-й рік вже з електронним квитком, бо у 21-му році так виглядає, що немає. Їм так, на жаль, щастить, що є ковід, і всі проблеми в господарці можна зіпхати на ковід. Нас бюджету нема, бо ковід, нас того нема, тому такий в нас хаос є. Тому завтра десь буде черговий анонс з електронним квитком, і чомусь мені так відчуває серце, що це буде, хлопці, вибачте, але ми вже на весну 21-го року не зможемо. Ви там, львів'яни, почекайте, можливо, на грудень 21-го, але швидше на 22-й, ми щось там поставимо. Але ми мусимо розуміти, давайте подумаємо, ставити на цей металобрухт система, яка коштує там по 2-3 тисячі доларів, плюс ми розуміємо, що на той ж самий еталон, який коштує 5 тисяч доларів, встановлювати обладнання, тобто ми мусимо там десь як мінімум 200-300 доларів дати працівнику, який буде по цій іноземній компанії, а це кошториси за монтування цього в той ж самий. Тобто 200-300 доларів ми даємо працівникам, що вони встановили обладнання. А через рік ми гіпотетично оновимо рухомий склад, і треба буде це обладнання знімати. І знову 200-300 доларів. Тобто у нас є
є нерозумно. У нас є нерозумна політика. Тобто, чому ми от зараз не можемо місто і сказати, хлопці, от стільки ми закуповуємо автобусів комунальне АТП, ось ваша частина. Ми вам даємо чіткі гарантії, що ви будете на ринку. Будь ласка, щоб ми не витрачали по 200, по 300 доларів чи по 100 доларів, це умовні цифри, на те, що будуть інвестувати в ваші еталони страшні ставити обладнання, яке коштує десятки тисяч доларів. Ви купіть це, щоб ми двічі не платили гроші. Тобто ці ж речі можна зробити. Це ж всього лиш політика. Це, це просто треба на 2 роки сказати, хлопці, ви працюватимете на цьому ринку. Ми вам дамо такі економічні показники, ми вам дамо гарантії підтримки, що ви оновили. Ну, перепрошую, купити там за 30 тисяч доларів автобус Євро-5 для приватників, це вважаю краща інвестиція в місто. Тобто місто всього лиш має гарантувати, що економічні показники будуть перекривати їм протягом там 5 років це оновлення рухомого складу. Ну, дивіться, у нас мало часу, ми відхилилися від головної теми. Затори – це є наслідок порушення генерального плану, бо ми розуміємо, що у нас фактично ми зробили точки притягання всього лише 4 чи 5. В світі такі точки притягання, як торгові розважальні центри, будуються за межами міста, тобто вони є десь на окраїні, що можна було логістично, без проблем, щоб туди була точка притягання. Як наслідок, бо я гуляв п'ятницю, бо інакше добратися додому не було можливості. Так, ми всі бачили флешмоб. Всі без проблем їхали до ТРЦ. До ТРЦ і до, фактично, в четвер це була точка притягання Ялинку. Я от не розумію політики міста. Якщо в нас коронавірус, якщо в нас така пандемія, ну навіщо ми робимо цю прелюдію з публічним відкриттям Ялинки? Невже ж ми не можемо цього року, якщо ми так декларуємо і так боремося за те, що в нас менше було хворих, обійтися було без цього заходу. Тобто, ми, фактично, порушення генерального плану, низький показник присутності на автобусів на маршрутах і, так би мовити, оцих два навіть показника, це є основними. Тобто порушення генерального плану, який фактично йде забудова ТРЦ, один із ТРЦ, який один з найбільших в центрі, ми одне, буквально десь буквально місяць тому дали можливість видати містобудівні умови на розширення цього ТРЦ. Тобто я нічого не маю проти, але ми розуміємо, що в нас знову ж буде ще більша точка притягнення в центральній частині. В той ж самий час, як в європейських містах, такі ТРЦ будуються за межами населеного пункту, щоб була належна парковка, бо місто забезпечує належний громадський транспорт, як наслідок немає цієї автомобілізації на святкові і на вихідних. Тобто ми знову ж маємо той ж самий показник, що навіть та ж сама Стрийська періодично стоїть через те, що з одного із ТРЦ, які є на окраїні міста, транспорт вертається у вечірній період. Тобто багато є речей нелогічних в місті, немає чіткої політики. Хоч ми декларуємо план сталої мобільності як альтернативу ходити коротких відстаней, але ми мусимо розуміти, що без належного громадського транспорту ну не може місто розвивати. А політики по громадському транспорті, щоб він оновлювався і кількісний показник збільшувався, на жаль, немає. Ну, от ми зараз згадали про те, що оновився склад міської ради. Питання, ваші очікування? У мене є просто очікування. Тобто ми бачимо, що за 5 років політики транспортного блоку він був недолугий. Нас автобуси відсторонювалися, нас по трамваях та ж сама історія, по трамваях трошки навіть краще, по тролейбусах та ж сама історія купили. 50 тролейбусів, приріст відбувся всього лише на 7, тобто в нас немає господарського підходу. Ми йдемо десь політикою Києва, що ми накуповуємо рухомий склад, автобус від'їздив 4-5 років, ми його міняємо на більш новіші. Замість того, щоб, якщо автобус має можливості гарантії на кузов 10 років, що він повний експлуатаційний термін використав. Тобто ми просто викидаємо гроші в нікуди. Очікування що змінити можна? Очікування змінити? Дуже прості. Нова структура. По кожному керівнику має бути чітка позиція, тобто чи ми його залишаємо, чи ми йому даємо оцінку, тобто проаналізувати його роботу за 5 років і дати депутату оцінку його діяльності. Тобто я вважаю, що транспортний блок у Львові має бути повністю під корінь замінений через публічні конкурси і має бути чітке розуміння. Тобто цього разу має бути чітка синергія як депутатського корпусу, бо період є складний у нас попереду, багато грошей викинуто в пусту і з тими бюджетами, які є, плюс ми розуміємо, що 21 рік це є кредитний рік, нам багато чого треба віддати. І нам потрібно трошки політику змінити, не залазити в кишеню львів'янам, а пробувати знайти зовнішні ресурси, і то не завжди кредитні. Ну що ж, дякую вам. Це був Святослав Товстига, засновник громадської організації «За якісний транспорт». Ну, головна інтрига, до речі, вскрилася сьогодні на студії. Завтра будемо знати, що ж буде з електронним квитком. Наразі всі ми розуміємо, що коркам у Львові бути, якщо не зміниться транспортна політика, якщо не зміниться, власне, політика із забудовою міста. Тому що щороку кількість будинків зростає, відповідно, зростає кількість людей, які добираються до них на своїх автівках, адже громадський транспорт – це не для людей
зі слабкими нервами задоволення. Зміни потрібні місту, ну, будемо дивитися, як воно буде відбуватися. 2021 всі очікують, що принесе щось позитивне. На цьому і прощаємось. Дякую, це була Вікторія Сотник, 5 канал Львів. Гарного дня.